Перший заступник голови обласної державної адміністрації Геннадій Мітренко наголосив на тому, що економічні складності нинішнього періоду не повинні позначатися на ритмічній роботі всіх служб життєзабезпечення населення. Слід діяти при надзвичайних ситуаціях оперативно, чітко і відповідально. Найбільше сьогодні хвилює ситуація, що склалася з гідротехнічною спорудою на річці Ірша у місті Малині. Цей об'єкт вже тривалий час нічийний. В результаті приватизації Малинської паперової фабрики його не внесено до статутного фонду, а передача в комунальну власність міста затягується. Гідровузол не увійшов до статутного фонду цього підприємства, залишився на позабалансовому рахунку цього підприємства і перебуває в державній власності. Шли довгі дебати, в тому числі і судові розгляди між паперовою фабрикою «Вайдман» і державою стосовно визначення органу управління цим майном. Було прийнято рішення, яке набрало законної сили, яким визначено, що цей об'єкт є державною власністю і зобов'язано визначити орган управління державним майном. Але питання визначеності об'єкту слід розв'язувати оперативно. Передача відбувається таким чином, що міська рада створює комісію, комісія робить акт передачі і приймається об'єкт. Оце я говорю технологію, розказав, як це має бути. Справа в тім, що місто не може розв'язати всі проблеми, пов'язані із ремонтом гідротехнічної споруди. На це, принаймні, необхідно до 10 мільйонів гривень. Їх ще передбачали при попередній владі, прийшла нинішня, а грошей так і не виділили. І ми не знаємо, які будуть опади зараз, що нас очікує ще зимою, я вже не кажу про весну. Вирішено створити комісію із фахівців, яка б і визначить оперативні заходи і організаційні, і технічні, і фінансові для розв'язання цієї проблеми. Під час засідання розглянуто й інші питання техногенної безпеки та створення оптимальних умов у проведенні заходів енергозбереження та функціональної діяльності всіх об'єктів області.